Слава Ісусу Христу, возлюблені Богом! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 21 грудня 2012 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю преподобного Потапія. Святий Потапій жив у 7 столітті у Єгипті. Юнаком покинув світське життя і пішов у пустелю, де постійною молитвою, строгими постами і великим самозреченням намагався сповняти Божу волю. Господь наділив побожного пустельника даром чудотворення. Через якийсь час Потапій перейшов з пустелі до міста Царгорода. Неподалік Лахренської церкви Пресвятої Богородиці він поставив собі малу келію, у якій проживав аж до своєї праведної смерті. На літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки з 21 глави, в якому є такі слова. Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб послухати його. Наближалося свято опрісників, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, боялись бо народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12, і він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті й згодилися дати йому гроші. І він пристав на те й шукав нагоди, щоб видати його без відома народу. Настав день опрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна, «Ідіть», – сказав, – «та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Гроші роблять усе. Цей вислів, як не прикро, не сходить з уст багатьох людей. Дивлячись на побудову сучасного світу, важко до певної міри з цим не погодитись. Але чи з радості, що він має гроші, повісився Юда Іскаріот? Гроші дають певність земного життя, але чи запевняють нам вічне життя з Богом? Не відмежовуючись від потреб сьогодення та умов та способів життєдіяльності нашого суспільства, не кажемо, що гроші – це зло, але наше відношення до них може бути злим та трагічним. Трагічним тому, що гроші від нас закривають почуття, знищують нашу гідність та перетворюють нас на засоби для заробляння грошей. Добрі статки можуть гарантувати нове донорське серце, але не совість. Можуть продовжити наше життя на землі, але не можуть воскресити. Довіряти комусь означає також любити. Жак Філіп. Господи Ісусе Христе, творче любові, дати люблах, дай нам, слугам Твоїм, любити один одного так, як Ти полюбив нас.